люмінесцентні лампи, термометри чи батарейки. Відтепер хмельничанам не потрібно хвилюватися, куди їх здати. Щомісяця ось такий екобус буде приїздити на різні райони міста і там збиратиме небезпечні відходи. Визначили 11 точок, яких зупинятиметься екобус згідно із графіком. Його можна віднайти на сайті Спецкомунтрансу чи Хмельницької міської ради. Працюватиме прийомний пункт з 9 ранку аж до 7 вечора у п'ятницю, суботу і неділю. Видів відходів тут взагалі 8. Це батарейки та акумулятори, електричне обладнання, медикаменти, які втратили свої терміни придатності, термометри та ртутьмісні матеріали, упаковка тара від миючих засобів, тара від фарб, клеїв, лаків. Це все приймається, електронне обладнання. Кожну лампочку слід обмотати папером, а ртутні термометри приймають лише непошкодженими. Після збору увесь цей непотріб передаватимуть спеціалізованому підприємству, яке зберігатиме його на своїх складах, поки не відправить небезпечне сміття за кордон. В Україні його не переробляють. Отака маленька батарейка, вона містить цинк, кадмій, свинець, ртуть. І потрапляючи в ґрунт і воду, вона дуже забруднює довкілля. І якщо брати до уваги, що на полігоні їх менше відсотка таких відходів, то 50% всіх токсичних речовин, які є небезпечними для здоров'я, утворюють саме такі батарейки. Екобус – лише частина із запланованих заходів, які мають покращити екологічний стан Хмельницького. Обійшовся міському бюджету екобус у 700 тисяч гривень. Закупівлі другого такого поки що не планують, бо мають чимало інших завдань. Минулому році ми презентували проект, який називається «Розумне довкілля». Це величезна низка заходів, починаючи від збору небезпечних відходів, підземних контейнерів, сортування в школах, ну і закінчуючи, дасть Бог, будівництвом сміттєприродного підприємства, як ми для себе завдання поставили, до 2022 року. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, головні новини Хмельниччини.